Більшість людей бачать у цих кадрах насамперед бездоганну архітектуру та стильні фасади. Але я скажу вам відверто, насправді це ваша особиста свобода. Свобода від сусідів зверху, які вічно що свердлять у неділю вранці. Спокій, коли більше не потрібно щодня шукати вільне паркомісце під багатоповерхівкою під час дощу. Я чудово знаю, чому ви зараз дивитесь це відео. Ви шукаєте не просто стіни з дахом, ви підсвідомо шукаєте своє власне місце сили. Місце, де правила життя встановлюєте тільки ви. У цьому розборі я поетапно розкрию, як не просто збудувати коробку, а створити простір для щастя. Наступні хвилини можуть назавжди змінити ваше уявлення про те, яким має бути ідеальне планування для сім'ї. Я покажу вам проект, який ламає стандартні стереотипи. Проект, де кухня більша за вітальню, а технічні рішення берегтимуть ваші гроші. І повірте, до кінця цього відео ви захочете жити саме так. Попереду захопливий розбір, який пролетить на одному диханні. Вітаю! Мене звати Юрій Дуднік. Я архітектор, який абсолютно впевнений, що квадратні метри самі по собі не роблять вас щасливішими. Щасливішими вас робить логіка розташування цих метрів. Сьогодні я розберу для вас свій новий проект. Кожен будинок має свою енергію, і вона відчувається не в стінах, а в тому, як ви себе в них почуваєте. Воно починається там, де тепло, де збирається родина і де пахне ранковою кавою. Тому зараз ми переносимося у самісіньке серце цього будинку. Ми почнемо з місця, де відбуваються найважливіші розмови. Тут на нас чекає перший цікавий сюрприз. Подивіться уважно на план. Кухня в цьому проєкті домінує. Вона за площею навіть трохи більша за саму вітальню. Це досить нетиповий підхід у сучасній архітектурі. Але яке ж цікаве зонування ми завдяки цьому отримуємо? Чому це вигідно? Давайте будемо чесними перед собою. Де ми проводимо 90% активного часу вдома? Саме на кухні. Це центр тяжіння, який неможливо ігнорувати. Тут діти малюють за островом, поки ви готуєте вечерю. Тут обговорюються плани на день. Фактично, ми маємо кухню-вітальню для активного життя і окремо спокійну вітальню. Але є один життєвий нюанс. Кухня – це специфічне місце. Смажити рибу чи готувати щось ароматне щодня ніхто не буде. Але коли ви це робите, запахи розлітаються миттєво по всьому будинку. Заради цього я зробив невеликі фрагменти перегородок, куди ідеально ховається розсувна система. Зачинили систему, і ваша кухня повністю ізольована. Усі запахи залишаються там. Витяжка працює, а у вітальні хтось із рідних може спокійно дивитися фільм. А коли у вас звичайний ранок або вихідний, ви відкриваєте ці двері і простір знову стає єдиним цілим. Тепер щодо вітальні. Вона має величезну панорамну розсувну систему з виходом на терасу. Світла тут буде завжди достатньо. А ще тут є місце під окремо стоячий камін. Це просто геніальна річ для міжсезоння. Він потребує мінімальних зусиль для встановлення, але здатний дуже швидко нагріти приміщення. Уявіть цей холодний листопадовий вечір. Ви розпалюєте камін, і за 10 хвилин кімната наповнюється живим теплом і справжнім затишком. Взагалі, цей дім має централізоване планування. Посередині в нас галаслива кухня з вітальнею. Права частина – це житлові кімнати для дітей чи гостей, а ліва частина – це вхідна група та господарська майстер-кімната. Давайте детально розглянемо саме праву частину будинку. Це територія, де потрібен спокій і своя логіка. Тут панує тиша, навіть якщо в іншому кінці будинку друзі дивляться футбол або діти грають в ігри. Починається ця зона з 2 санвузлів. І тут я хочу зупинитися детальніше. Вхід до них здійснюється з загального коридору. Але фактично, ідеологічно, кожен санвузол
належать окремій кімнаті. Відмінність між ними лише в тому, що в одному встановлена душова кабіна, а в другому повноцінна ванна. Чому я зробив саме так і чому це вигідно для вас? Згадайте типові ранкові збори в багатьох сім'ях. Це часто нагадує легку битву за раковину. Коли санвузлів 2 і вони поруч із кімнатами, ці конфлікти просто зникають. Кожен має свій простір для ранкової рутини. Це зберігають ваші нерви перед робочим днем, а спокійні нерви коштують набагато дорожче за зайві кілька квадратних метрів плитки. Далі йдуть самі кімнати. Вони абсолютно однакові. Кожна по 14,5 квадратних метрів. Проектом передбачені повноцінні вікна, що забезпечують ідеальну інсоляцію та відчуття простору. Це оптимальний розмір для життя. Найголовніше, кожна кімната має свій власний окремий гардероб. Так, ці гардеробні невеликі, але в них є свої вікна. Вікно в гардеробі – це завжди добре для провітрювання. Хоча взимку повітряобмін все одно чудово працює за рахунок природної тяги через вентканал. Ці кімнати я умовно називаю дитячими. Вони грамотно відокремлені від батьківської зони цілим центральним блоком будинку. Їхня геометрія дозволяє адаптувати простір під будь-який вік. Якщо вам подобається такий логічний та раціональний підхід до планування, де кожне рішення аргументовано життям, а не просто красивою картинкою, натисніть лайк під цим відео прямо зараз і обов'язково підпишіться на канал. Я створюю якісний інженерний контент, який допоможе вам не наробити помилок і зекономити гроші під час будівництва. Ваша підтримка мотивує мене робити такі детальні розбори ще частіше. А тепер переходимо до лівого крила. Це ваша особиста територія, майстер-кімната. У коментарях глядачі часто запитували, чому в господарській кімнаті немає свого санвузла та гардеробу прямо в спальні. Відповідь дуже прагматична. Кожен такий додаток невпинно роздуває загальну площу будинку, а отже і ваш бюджет на будівництво. Я пропоную компактний підхід, який дозволить вам спрямувати кошти на справді якісне та стильне оздоблення. Наша майстер-кімната має площу майже 15 квадратів. Але враховуйте, що в самій кімнаті немає жодних об'ємних шаф-купе, які зазвичай з'їдають простір. Увесь цей об'єм йде вам виключно на користь. Він працює на об'єм чистого повітря. Ви тут спите, відпочиваєте і вам буде чим дихати. Це запорука глибокого та здорового сну. В цій кімнаті є свій прохідний маленький гардероб для повсякденних речей. Це дуже зручно для швидкого доступу. Через цей гардероб ми потрапляємо в дуже компактний санвузол з душовою кабіною. Він розрахований суто на власників цієї спальні. Ви прокинулися, прийняли душ, не виходячи в загальний коридор. А от основна, повноцінна гардеробна кімната на 5 квадратів розташована поруч, одразу біля спальні. Я б назвав цю гардеробну обов'язковим приміщенням у сучасному будинку. В ній є своє власне вікно, що забезпечить природнє світло при виборі одягу. Наявність окремого закритого простору для зберігання дозволяє підтримувати в спальні ідеальний порядок, не захаращуючи її зайвими меблями. Тепер, коли ви вже добре познайомилися з будинком зсередини, подивилися на його серце та житлові зони, давайте вийдемо на вулицю. Я хочу показати, як ви будете заходити в цей дім кожного дня. Уявіть, ви приїхали з роботи чи з магазину, залишили свого сталевого друга під надійним навісом і одразу робите крок на великий просторий ганок. Це перша точка контакту з вашим майбутнім житлом, і вона повинна бути ідеально зручною. Зверніть увагу на важливу деталь. Цей ганок повністю інтегрований в основну конструкцію будинку. Він знаходиться під однією спільною покрівлею з усім житлом. Чому це геніально і дуже практично? Бо ні дощ, ні мокрий сніг не будуть падати вам на голову чи під ноги, поки ви дістаєте ключі або пакети з продуктами.
ви виходите з машини в комфортну суху зону. Ніяких зайвих парасолів, тільки квіти, домашні улюбленці та приємна домашня атмосфера. І ось з цього ганку ми заходимо в будинок. Нас зустрічає передпокій. За мірками сучасного компактного житла тут добре пропрацьований простір. Одразу при вході відчувається об'єм. Майже 9 квадратних метрів. Тут передбачені ніші для 2 великих шаф. У них точно і без проблем поміститься все ваше взуття та верхній одяг усієї родини. Ніякого візуального хаосу з курток на гачках, який ми часто бачимо в квартирах. Прямо з передпокою ми маємо доступ до технічного серця будинку. Це котельня. Вона має 5 квадратних метрів і легко вмістить у себе все необхідне обладнання, щоб забезпечити ваш дім теплом та повною автономією. Я заклав сюди все, що вимагають норми. Є повноцінне вікно, правильний кубатурний об'єм та необхідні вентиляційні канали. Це приміщення гарантує, що ваш будинок буде енергоефективним і завжди готовим до будь-яких примх погоди. Одразу за котельнею розташована пральна кімната. До неї ми також зручно заходимо з передпокою. Вона невелика, 4 квадрати, але може дуже впевнено вмістити пральну та сушильну машини, кошики для білизни та зону для сушіння. Це планування – зразок архітектурної логіки, де 3 житлові кімнати та повний набір технічних приміщень створюють ідеально комплектний простір. Якщо ви хочете завантажити це планування собі, посилання на мій телеграм-канал чекає на вас в описі. Забирайте це планування, адже воно може стати тією самою ідеєю, яка дасть поштовх та впевненість для старту будівництва вашого будинку вже найближчим часом. А тепер давайте перемістимося назовні і подивимось на зовнішній вигляд нашого проєкту. В архітектурі я завжди сповідую принцип розумної достатності. Будинок має найпростішу декоративну штукатурку на фасадах. Чому я обрав саме її? Бо за нею надзвичайно легко доглядати. Якщо через 10 років вам набридний колір, ви просто перефарбуєте дім за кілька днів. Тут мінімум декоративних елементів і максимум практичної користі для власника. А тепер обійдемо будинок з іншого боку. Подивіться на цю зону. Максимум вікон і велика простора тераса з вітальні виходять на один бік, у ваш майбутній садок. Усе життя, усе світло зосереджено на одній стороні будинку. Чому я застосував саме таке рішення? Це дає вам величезну перевагу на щільній забудові. Вам не доведеться дивитися на сусідський паркан. Ви отримуєте максимальну приватність навіть тоді, коли сусідній будинок зовсім поруч. Ми розібрали цей проект до дрібниць. Як бачите, це не просто візуалізація, а продуманий механізм, де кожен метр працює на ваш комфорт. Ви отримуєте простір, у якому архітектура підлаштовується під ваш спосіб життя, а не навпаки. Пишіть у коментарях, що ви змінили у цьому плануванні для себе. Підтримуйте це відео лайком, підписуйтесь на канал. Будуйте з розумом, живіть із комфортом. До зустрічі!